Є міста, які неможливо сплутати з жодним іншим. І Барселона саме така – яскрава, сонячна і трішки химерна. І сьогодні ми запрошуємо вас познайомитися з нею ближче. Про Барселону знають усі. Це одне з найтрендовіших місць на планеті. І ми починаємо розуміти чому. Це місце, де можна за лічені хвилини переміститися від узбережжя до гір. Де вдень ти досліджуєш чарівні європейські вулички, а вночі потрапляєш на справжній танець дияволів. Із феєрверками, барабанами і шаленими каталонцями. Це місто з найбільшою концентрацією нереально фантастичних будинків. А на його вулицях ти швидше зустрінеш дикого кабана, аніж бродячих собак. Барселона не знає сну. Вона рухається доти, доки ти встигнеш за її ритмом. Тож, якщо хочеш дізнатися, яка вона насправді, запрошуємо в подорож разом з нами. Ми покажемо, що ховається за ідеально рівними кварталами міста, і повір, ажіотаж навколо Барселони має сенс. Буде цікаво, тож вмощуйся зручніше і вирушаємо. Щоб зрозуміти Барселону, треба спершу глянути, як вона влаштована. З висоти видно, що місто буквально затиснуте між морем і горами. На півдні його омиває Середземне море, а на півночі здіймаються пагорби Тібідабо і Монджуїк. Такий рельєф додає шарму, але не робить Барселону унікальною. А от що дійсно впадає в око, так це район Ешампле – сміливий урбаністичний експеримент 19 століття. Його квартали мають форму правильних восьмикутників, де вулиці перетинаються під прямим кутом. Якщо ви побачите зверху цю ідеальну сітку, то впізнаєте Барселону відразу, адже подібного немає більше ніде. Є й інша цікава деталь – умовна лінія, що проходить по Гран-Віа. Вона ділить Барселону на верхнє і нижнє місто. Верхнє місто – це заможні квартали з віллами, садами і зеленими зонами, тоді як нижнє – густонаселене й більш хаотичне, зі старими будинками, вузькими вуличками, портом і ринками. І саме на цьому контрасті тримається Барселона. Щоб найкраще відчути ритм Барселони, ми відразу направились на площу Каталонії. Тут проходить кордон між старою та новою Барселоною. Усі популярні маршрути прогулянок містом або починаються звідси, або обов'язково проходять через цю площу. Тож почати звідси було найбільш правильним рішенням. Зовнішній вигляд площі доволі класичний. Тут є кілька скульптур, фонтани, лавки у тіні дерев, газони. Але є і більш незвичний об'єкт. Ні, це не він. Ось цей – пам'ятник Франциску Масія. Це такий бетонний пазл у формі перевернутих сходів, який символізує боротьбу Каталонії за незалежність. А знаєте, хто справжні господарі цієї площі? Голуби. Подивіться, скільки тут їх багато. Вони не бояться. До речі, сама площа задумувалася як сонце, від якого розходяться промені у вигляді вулиць. Таких променів тут 9, і один із них веде прямо у готичний квартал. Тож пропонуємо саме його і дослідити наступним. Готичний квартал – це найстаріша частина цього і так старого міста. І як можна припустити з назви, основу будівель складають середньовічні будинки в готичному стилі. Готичний квартал зовсім не схожий на решту Барселони. Це нехай і невеликий за розмірами, але цілий лабіринт тісних середньовічних вуличок із сірого каменю та невеликих площ, серед яких, наприклад, ось ця квадратна площа Святого Якова з красивими урядовими будівлями. Якщо будете гуляти цим районом, радимо час від часу задирати голову вгору, бо саме там ховається багато цікавих деталей. Кам'яні горгулії на фасадах, герби, вінтажні вікна та цікаві арки. Всі ж нижні поверхи будинків зайняті магазинами, кафе та ресторанами. І зранку до вечора вулиці цього кварталу заповнені нескінченним потоком туристів. А прямо в центрі цього кварталу підноситься головна окраса – шикарний готичний собор з вигадливим фасадом та високими дзвіницями. Ми купили квиточки, але ще проблема попасти всередину, тому що черга максимально велика. Побачимо, скільки часу у нас вона займе. Проте черга рухається досить швидко. Буквально 15 хвилин пройшло і ми вже біля входу.
Всередині нас зустрів класичний інтер'єр готичного собору з високими склепіннями, вітражами та органом. Красиво, безперечно. Але якщо ви вже бували в готичних соборах Європи, цей інтер'єр навряд чи стане для вас відкриттям. Католицькі храми зазвичай схожі між собою. З несхожого у цьому соборі є дуже незвичайний дворик. Хоча дворик цілком звичайний – арки, фонтан, трохи зелені. А от таких його мешканців побачиш далеко не в кожному соборі. А в самому центрі величного готичного собору знаходяться гуси. Їх тут 13 штук. Вони вже стали справжнім символом собору, і їх постійно фотографують туристи. Звісно ж, гуси тут не просто так. Кожен білий гусак символізує рік життя святої Євлалії. У 13-річному віці вона загинула в муках від рук римлян, бо відмовилася зректися своєї віри. Відтоді її вшановують як покровительку Барселони. А зараз піднімаємося ліфтом на дах собору. Ой, а тут дощ іде. Доведеться трішки помокнути. Нам пощастило, дощик швидко закінчився, тож можна спокійно гуляти. Собор – це одна з найвищих будівель у готичному кварталі, тому звідси відкривається шикарна панорама на місто. Гляньте. Собор виявився епічною спорудою з усіх боків. Нам він сподобався, особливо коли стоїш тут у самому центрі Барселони і відчуваєш, як місто буквально вирує навколо тебе. Біля кафедрального собору Барселони знаходиться палац лейтенанта, і там є такий симпатичний дворик, і пропоную також туди зайти подивитися. Так, класні дворики ми, як правило, не пропускаємо, особливо такі. Тут тихо, прохолодно і спокійно, хоча всього за кілька кроків у готичному кварталі кипить життя. А якщо хочете класні фото з виглядом на собор, тоді приходьте на вулицю Жоакіма Поу. Тут відкривається класна панорама. Єдиний мінус – тут трішки заважає будівництво, але я сподіваюся, що це ненадовго. Ну і щоб завершити тему собору, пропонуємо піднятися на один популярний оглядовий майданчик. Дах готелю Ламаро, що знаходиться поруч із собором, останнім часом дуже завірусився у соцмережах. І будемо чесні, краєвид на собор звідси неймовірний. От тільки треба мати хорошу вдачу, щоб спіймати столик з ідеальним ракурсом. До того ж, вхід сюди не безкоштовний – 4 євро з людини. Барселона – це місто, яке заряджає. Тут буквально відчуваєш, що все крутиться навколо ідей, архітектури, технологій та творчості. І коли бачиш, як усе це створюється, мимоволі думаєш, а як буде серед тих, хто створює такі речі, хто формує майбутнє? В Україні, до речі, тепер це цілком реально, адже з'явилася перша AI-магістратура Neoversity, схвалена Мінцифрою. Її диплом визнають в Європі, США та Канаді. А викладають там не просто теоретики, а фахівці, які реально працюють у Netflix, Meta та інших світових компаніях. Neoversity має 3 напрями – software engineering, кібербезпека та штучний інтелект. Навчання повністю онлайн, сучасне та гнучке. Тож можна навчатися, працювати та подорожувати одночасно. І найприємніше – можна отримати грант на навчання. Просто переходьте за посиланням під відео або скануйте QR-код на екрані, заповнюйте коротку анкету і, можливо, саме ви отримаєте шанс увійти у світ технологій. Міжнародна освіта тепер доступна кожному. Більше 200 українців вже навчаються у Neoversity і змінюють своє майбутнє. Приєднуйся, поки інші ще думають. Ну а ми повертаємось до архітектури. З готикою розібралися, а тепер переходимо до модернізму. Якщо від готичного кварталу рухатися вгору, то ви вийдете на вулицю Пасеж де Грасія. Це одна з найкрасивіших вулиць Барселони зі збереженими модерністськими фасадами, розкішними магазинами та широкими алеями. На цій вулиці знаходяться 2 найвідоміші будинки Гауді – Каса Бальо та Каса Міла.
Тут, мабуть, буде доречно зробити коротеньку вставку про цього сеньора. І так, Антоніо Гауді – це той самий архітектор, без якого важко уявити Барселону. Він створив власний, абсолютно впізнаваний стиль, який не сплутаєш ні з ким іншим. Гауді черпав натхнення з природи, переконуючи, що в ній не існує ідеально прямих ліній, а отже і в архітектурі їх не повинно бути. Тож, усі його витвори так чи інакше зводилися до хвилястих форм – від мушель і стебел до гілок і панцирів тварин. Почати знайомство з творчістю Гауді пропонуємо із хвилястого будинку Каса Міла. Це був самий новаторський будинок архітектора, але його сучасники цей шедевр не зацінили і за незвичні форми поблажливо прозвали його Ла Педрера, що означає кар'єр. Проте сьогодні барселонці цінують спадщину Гауді значно краще, ніж це робили його сучасники, і квиток сюди коштує 29 євро. За хвилястим фасадом будівлі ховається неймовірна конструкція. Будівля спроєктована таким чином, що в ній немає несучих стін. Це дозволяло будь-якої миті розширювати або змінювати простір. Доволі зручно, правда? Також саме у цьому будинку було зроблено перше підземне паркування у світі, а ще тут були одні з перших ліфтів у місті, і все це у 1912 році. На 4-му поверсі будинку знаходиться квартира-музей, яка демонструє побут каталонської еліти на початку ХХ століття. Тут відтворили інтер'єр з автентичними меблями початку 1900-х. Можна завітати на кухню, у спальню, вітальню, кабінет та навіть до ванної кімнати, що тоді було ознакою неабиякої розкоші. Ця будівля спроєктована так, що їй майже не потрібен кондиціонер, тому що внутрішні дворики створюють ідеальну циркуляцію повітря. До речі, вікна – це ще одне новаторське рішення Гауді. Завдяки ним можна було провітрювати приміщення навіть під час дощу. А останній нежитловий поверх будинку у мене просто рука не піднімається назвати горищем. Колись тут було приміщення для пральні та підсобних кімнат, а зараз музей присвячений Гауді. А тепер піднімаємося на самий верх будівлі, де знаходиться тераса. Дах – це, мабуть, найвідоміша частина будівлі, тому що саме тут знаходяться такі химерні димарі і вентиляційні люки. Тобто це все не просто декор, а величезні витяжки. Вони захоплюють повітря з вулиці та витягують відпрацьоване повітря із внутрішніх приміщень, створюючи постійну тягу. Ну і звісно, з даху відкривається чудова панорама на місто, шпилі Сагради, навіть трішки видно море та верхівки гір. До речі, на першому поверсі будинку є симпатичне кафе, де також можна зацінити творчість Гауді за чашечкою чогось гарячого. Наступною в списку була Каса Бальйо – ще один будинок Гауді, у якому ми мріяли побувати. В цю будівлю можна зайти всередину, проте квитки максимально дорогі. Все залежить від того, скільки кімнат ви хочете побачити. Якщо ви хочете побачити тільки 2 кімнати, квиток коштує 41 євро. І там, в залежності від того, чим більше кімнат, тим він дорожчий. Максимальний тариф – це Platinum. В максимальному тарифі ви можете побачити всі кімнати, проте він коштує 61 євро. Але самим зовнішнім виглядом ми тут не могли задовільнитися, тож взяли один квиток за 40 євро. До речі, радимо брати онлайн, так вартість трохи дешевша. За ту ж ціну онлайн ми придбали квиток з категорії більш дорожчих, тобто срібний. Забігаючи наперед, скажемо, що це був найдорожчий музей, де нам доводилося бувати у Барселоні. Тож уже цікаво, що входить у 40 євро. І так, за 40 євро в Каса Бальйо ви можете побачити коридор з розкішними сходами, ліхтарем, люстрою, каміном та декоративними вазами. Простору кімнату з вигадливим вікном. Всередині цієї будівлі взагалі немає прямих ліній. Все таке вигнуте, плавне і органічне. Здається, що у майстра тільки підлога буває рівною. Що ж, ідемо дивуватися далі. А далі на вас чекає ось такий коридор кольору морської хвилі.
А ось ця голуба плитка позаду мене створює враження, наче ти знаходишся десь під водою. До речі, пройти по ньому можна аж до самого верху, але в принципі у вас немає вибору, якщо хочете побачити ось цю срібну кімнату з інсталяціями цифрових витворів мистецтва. Ну і звісно ж тут є сувеніри, від них не сховаєшся, от і все. А, зовсім забули, у нас же срібний квиток, а туди входить ще й тераса. А ось, власне, і те, що я чекала найбільше, це дах будинку. Звідси, крім того, що відкривається дуже класна панорама, тут ще є декілька цікавинок. Зараз все покажу. З системою витяжок Гауді ми вже частково знайомі з попереднього будинку, а оця помаранчева штуковина тут чисто декорація. І вона, за задумкою Гауді, має нагадувати хребет дракона. Хоча мені цей химерний декор із різнокольорової мозаїки більше нагадує хамелеона. Як вам в цілому Каса Бальйо? Чи коштує це 40 євро? Напишіть у коментарях. Поряд є ще один будинок, який трохи губиться на фоні Каса Бальйо. З таким харизматичним сусідом складно конкурувати, але ми вам радимо заглянути і сюди. Перед вами Каса Амальє, зведений для заможного власника шоколадної фабрики пана Амальє. Сьогодні тут теж працює музей, але найприємніше те, що частину приміщень можна оглянути і без квитка. На першому поверсі будинку знаходиться кафе, у якому готують гарячий шоколад за оригінальним рецептом Амальє. А якщо одного горнятка буде замало, просто поруч є маленька крамничка, з якої важко вийти без плитки шоколаду. А ми повертаємося до вулиці Пасеж де Грасія. Колись вона була улюбленим місцем багатих родин, і вони залюбки будували тут свої розкішні будинки. Не всім будинкам пощастило бути музеями, і багато з них просто перетворилися на магазини. Для прикладу, зайдемо у магазин іспанського бренду одягу Massimo Dutti. Він розмістився в колишньому особняку відомого іспанського художника. І тут збереглася частина квартири хазяїна. Можна побачити ось цей камін із різьбленим орнаментом, мармурові колони, дерев'яні сходи та арки. І це дуже круто, що такі історичні елементи залишили. Ми в захваті. А ще тут є затишний внутрішній дворик, невеликий, але доволі симпатичний. А ось інший іспанський бренд Stradivarius. Спускаємося на мінус перший поверх і опиняємося у справжньому банківському сховищі. І подивіться, тут зберегли все повністю в такому вигляді, в якому воно було. Ось у цих комірках зберігали гроші і цінні речі клієнтів. І що цікаво, двері також збереглися. Подивіться, які вони товсті. Ну і третій магазин, який ми хочемо вам показати, це Zara. Цей магазин зараз знаходиться в історичній будівлі, і раніше тут була штаб-квартира банку Більбао. Зайшовши до такого магазину, ви взагалі ризикуєте забути, навіщо тут опинилися. Бо замість того, щоб розглядати нову колекцію, ви просто залипаєте на цю стелю. А тепер від архітектури пропонуємо ненадовго переключитися на гастрономію. Ми вирішили спробувати культове морозиво відомого іспанського шеф-кухаря Альберта Адріа, людину, яку можна сміливо називати іспанським Клопотенко, а заклад має назву Gelato Collection. Підхід Адріа до морозива абсолютно новаторський. Він черпає натхнення зі світу парфумів. Як у парфумерії поєднуються верхні, середні та базові ноти, так і тут кожен смак має свій розвиток. Спершу яскравий акцент, скажімо, цитрус чи ягода. Далі глибші відтінки спецій, фруктів чи квітів. А на післясмак залишаються складні, насичені ноти, які створюють враження повноцінної композиції. Через це комбінації смаків тут максимально екзотичні та несподівані. Наприклад, малина, лічі, троянда. Або як вам морозиво зі смаком манго, зелений карі, чи маракуя, кава та м'ята. До того ж, сам простір закладу нагадує бутик парфумерії, мінімалістичний дизайн, витончені вітрини та нумерація смаків за аналогію з ароматами. Купівля морозива тут перетворюється на маленьку гастрономічну подію. Приємно й те, що перед тим, як вибрати порцію морозива, кожен смак можна спробувати. Very specific. Yeah, exactly. Very curry. Yeah. Thank you.
Воно так тече. Поки ми вибирали морозиво, розпочалася така сильна злива. Капець. Тут можна спробувати максимально дивні поєднання смаків. Наприклад, я взяла троянда, малина і щось ще не пам'ятаю. І зверху мені ще натерли цедру лимона. Ну, чесно кажучи, по смаку мені дуже подобається. Дуже смачне морозиво. А інше морозиво у мене в руках Андрієве. Він замовив крема каталана. Це такий традиційний десерт в Іспанії. Теж на смак таке більш до звичайного морозива, але теж дуже класне. А ми під дощем біжимо пробувати ще один традиційний іспанський десерт. Нам туди! І щось цей дощ розгулявся не на жарт, а нам, між іншим, іти 1,5 кілометри. Проте з'їсти десерт все ще входило в наші плани. Зараз будемо пробувати традиційний каталанський десерт. Оригінальний рецепт складається всього з 4 інгредієнтів. Це молоко, цукор, яйце і цедра апельсина. Він такий трішечки ріденький, але дуже смачний, не приторно-солодкий. Оця скоринка зверху мені дуже подобається. Такий ніжний-ніжний. Десерт нам сподобався, тож зберігайте локацію, а ми вже промокли, тому біжимо в готель. Лівіше, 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 да. Ну що, погнали далі? Повністю промокли, в кросівках вода хлюпається, не знаю, як завтра будемо гуляти, але що зробиш? Нарешті ми в номері. Ви подивіться, як ми змокли. Тут видно сухі шорти. І тут після дощу можна викручувати. Ви не уявляєте, які кросівки всередині. Я відчуваю, як там вода між пальцями плюхкається. Єдине, що я зараз хочу, це зробити ось так. Ми думали, яку ж пору дня вибрати, щоб показати вам пляж Барселонета, але, походу, не прогадали, тому що на світанку тут справжня магія. Доступ до пляжу – це та річ, яка робить Барселону неймовірною. Довга широка смужка піску тягнеться фактично вздовж усього міста. І це без перебільшення найкраще доповнення до Барселони, бо тут є все – гори, унікальна архітектура, смачна їжа, а море ніби вишенька на торті, додає місту завершеності. Зараз пляж Барселонета будь-якої пори року заповнений людьми. Сюди виходять на ранкову пробіжку, займаються різними видами спорту чи просто відпочивають біля моря. І важко повірити, що ще 40 років тому це узбережжя вважалося одним із найбільш занедбаних районів міста. Замість білого піску тут стояли промислові склади, фабрики і портові доки. Лише з підготовкою до Олімпіади 1992 року влада вирішила докорінно змінити вигляд узбережжя. Знесли склади, розчистили територію і створили сучасний штучний пляж. До речі, бачите ось цю дивну скульптуру, схожу на складені один на одного кубики. Вона якраз і створена, щоб нагадати про рибальське минуле району. Колись на цьому місці стояли прості бари. Вони були центром життя Барселони, але під час перебудови узбережжя вони, звісно ж, були знесені.
Але не варто обмежувати себе лише пляжем. Поруч знаходиться район Барселонета. Це ще один старий район Барселони, не надто вишуканий в плані архітектури, бо в ньому традиційно селилися мореплавці та рибалки, але все одно дуже атмосферний. Ну а якщо ви приїхали в Барселону вперше, як і ми, тоді в жодному разі не можна оминути ось цю знамениту споруду. Перед вами Саграда Фамілія – найграндіозніший і найбільший шедевр Гауді. Останні 40 років свого життя архітектор повністю присвятив цьому собору. До поїздки в Барселону ми були досить байдужі до творчості Гауді, хоча і не ставили під сумнів його талант. Але побачивши Саграду Фамілію вперше, були надзвичайно вражені. На цій планеті немає жодної іншої будівлі, схожої на Саграду. Подивіться, скільки дрібних деталей ретельно продумано і втиснуто в цю споруду. Вежі, арки, скульптури – все сповнене символіки, яку ще потрібно зрозуміти. Такий масштаб і складність вимагає часу. Більшість елементів створюють вручну, конструкція фантастична, а фінансування десятиліттями тримається лише на пожертвах і квитках. Храм заклали ще 140 років тому, і він досі не завершений. Очікується, що його добудують у 2030-х роках. Але я в це не вірю. Тож поки що Саграда немислима без своїх вічних сусідів – висотних кранів. Вони є невід'ємною частиною будівельного пейзажу Сагради протягом останніх 50 років. І всі фото без кранів можна сміливо вважати фотошопом. Квитки до собору можна придбати лише онлайн. Останніх 3 тижні ми моніторили, але на нашу дату вони так і не з'явилися. Тому, на жаль, що всередині ми вам не зможемо показати. Але подивитися на Саграду хоча б зовні, порозглядати її деталі і зробити кілька кадрів потрібно обов'язково. До речі, найкращі фото виходять у невеликому парку навпроти собору. Там багато зелені, квітів, є штучна водойма, в якій відображається Саграда. Людей, звісно, немало, але проявивши кмітливість, можна знайти доволі непогані ракурси. Дуже крутий момент у тому, що багато де в Барселоні є ось такі колонки з водою. Вона там не надто смачна, але якщо дуже хочеться пити, а за пляшку 0,5 у центрі міста не хочеться віддавати кілька євро, то варіант зовсім непоганий. Всі туристи одразу біжать до Сагради, проте всього в 10 хвилинах від неї знаходиться ось такий архітектурний шедевр. І це не палац, як ви могли подумати, а лікарня. Перед вами Сан-Пау Ресінте Модерніста – шедевр архітектора Доменека, учителя самого Гауді. Цей казковий комплекс будували понад чверть століття, з 1902 по 1930 рік. І важко повірити, але до 2009 року тут продовжували приймати пацієнтів. Перша реакція, яка в мене виникла, коли я сюди зайшла, як це все взагалі могло бути госпіталем. Тому що подивіться, скільки тут кольорової мозаїки, яка тут скрізь ліпнина, якої форми усі ці будинки, просто не віриться. Сан-Пау виглядає радше як казковий палац, у якому могла б жити іспанська королева, аніж місце, де ставлять крапельниці. Тут витончені куполи, вигнуті лінії без жодного натяку на прямокутні стіни, барвисті вітражі та скульптури. Але за цим казковим фасадом криється геніальна функціональність. Доменек спроєктував усі павільйони так, щоб вони не затіняли один одного навіть узимку, коли сонце низько, а тіні довгі. Будівлі орієнтовані на південь, щоб отримати максимум природного світла та свіжого морського повітря, яке природним чином очищувало простір. А хірургічні зали навмисно розташували так, щоб уникнути потрапляння прямих сонячних променів, які могли засліплювати лікарів, відбиваючись від металевих інструментів. Навіть декоративні рішення тут мають практичну мету. Плитка різних форм і кольорів не лише тішить око, а й робить прибирання простішим, запобігаючи поширенню інфекцій. Саме тому пацієнтам було так комфортно тут одужувати. У світлому просторі серед садів із фруктовими деревами та квітучої лаванди. А в цьому павільйоні можна побачити, як виглядала лікарняна палата в 1920-х роках. Вона збереглася практично в оригінальному вигляді, і тут справді можна відчути атмосферу того часу.
А зараз ми спускаємося до підземних ходів, які з'єднували усі павільйони. Їхня мета була не лише практичною. Через ці тунелі перевозили пацієнтів, не порушуючи спокій тих, хто відпочивав на свіжому повітрі в садах. Мені здається, що тільки заради цього коридору можна сюди прийти. Ви просто подивіться на цю красу. О, а стеля яка! Вона повністю розмальована. Клас! Складається враження, ніби ти знаходишся не в лікарні, а в розкішній художній галереї. Подивіться, а ось тут прямо за мною Саграда Фамілія. Якщо ви шанувальник красивої архітектури чи історії, ну або просто хочете поповнити свою галерею кількома вау-світлинами, це місце обов'язково має бути у вашому маршруті. Здавалося б, ми вже бачили багато цікавих будинків, але ні, у Барселоні завжди знайдеться ще один витвір, який змусить зупинитися, витріщити очі і в черговий раз сказати «Ого!». І цього разу причиною захвату стала Каса Вісенс. Це був перший великий проєкт Гауді, і на той момент йому було лише 31 рік. Замовником став заможний виробник керамічної плитки Мануель Вісенс. Передбачалося збудувати будинок з необробленого каменю та щедро прикрасити його плиткою з фабрики господаря. Своєрідна ненав'язлива реклама його продукції. І вийшло не просто добре, а неймовірно. У мене таке відчуття, що Гауді подорожував Марокко та Індією і усе це змішав в одному будинку. Східні мотиви тут всюди. Барвиста плитка у вигляді шахівниці, теракотові акценти, орнаменти, від яких розбігаються очі. Це був перший шанс Гауді заявити про себе. І він зробив це гучно, створивши справжній вибух кольору. Але при всій своїй химерності Каса Вісенс водночас залишається напрочуд живою. У ній відчувається тісний зв'язок із природою. Якщо придивитися уважніше, то можна помітити, що навіть залізні решітки та балкони прикрашені натуралістичними деталями, такими як пальмове листя та б'юнки лози. На околиці Барселони, у тому ж районі Грація, розташувався ще один шедевр – парк Гуель. Це, звісно, не єдиний парк в Барселоні, і навіть не найбільший, але найбільш знаменитий точно. Ну, хоча б тому, що його спроєктував той самий геній Гауді. Хоча, правду кажучи, задумували його зовсім не як парк. Усе почалося з амбіції одного дуже заможного пана й мецената – Еусебі Гуеля. Йому спало на думку звести тут щось на кшталт елітного котеджного містечка, серед природи, з панорамою на море і водночас не надто далеко від центру Барселони. На цьому місці планували побудувати місто-сад для багатих жителів Барселони, але покупців не знайшлося і вийшов ось такий красивезний парк. З архітектурної точки зору проєкт був геніальний, але багатії чомусь не оцінили перспективу через віддаленість від центру, складність доступу та високу ціну ділянок. Із 60 запланованих будинків збудували лише 2, один з яких став домом самого Гауді. Коли експеримент остаточно провалився, міська влада викупила територію і перетворила її на громадський парк. І тепер будь-хто може зануритися у світ геніального архітектора, щоправда, за 18 євро. Ну, це Барселона, пора звикати. Коли заходиш у середину, перше, що вас зустрічає, це дві будівлі, схожі на пряникові хатинки. І хоч вони виглядають, ніби їх спекли для різдвяного ярмарку, вони були задумані як адміністрація та сторожова. Далі йде парадна тераса і фонтани, тоді сходи з символом парку, ящіркою-саламандрою і зала 100 колон у грецькому стилі. Хоча насправді їх трохи менше, всього 86. Це місце задумувалося як базар та площа зустрічей, а всередині колон Гауді сховав цілу систему каналізації. Отакий інженерний фокус. На горі знаходиться простора тераса. Тут на вас чекає панорама міста й моря і знаменита хвиляста лавка «Змія».
Кажуть, щоб зробити її максимально зручною, Гауді попросив одного з робітників сісти, а потім повторив вигини його тіла по всій довжині конструкції. Вийшло аж 110 метрів різнокольорової мозаїки, які сьогодні відомі на весь світ. Всі ці різнокольорові плиточки – це результат геніального лайфхака Гауді. Він використовував залишки з виробництва, і це було супер економно. Проте монументальна зона парку Гуель займає лише 45% території. Решта – це лісопарк і пішохідні стежки. І хоч парк Гуель знаходиться вже доволі високо над Барселоною, якщо ви хочете побачити місто як на долоні, піднімайтеся ще вище, на вершину гори Тібідабо. Вона розташована на висоті понад 500 метрів над рівнем моря, і звідси відкривається найкращий оглядовий вид на Барселону. Ми піднімаємося на найвищу точку Барселони. Хотіли взяти фунікулер, але він чомусь закритий, і нам довелося викликати таксі, тому що іншими шляхами піднятися неможливо. Але добре, ми зустріли двох жінок, вони живуть в Нью-Йорку, і ми з ними розділили таксі. Так що вийшло не дуже дорого. Але дорога також була закрита, і таксі нас не довезло до кінця. Тому спішимо. Але машини якісь їздять, я не знаю, чому нас не довезли. О, я вже бачу, відкривається краєвид. Там сонечко. Йдемо. Але все ж таки я пропоную йти далі, куди ми і планували, до Тібідабо. Особливо красиво тут на заході сонця, коли все навколо ніби плавиться у золотому світлі, а ви стоїте і просто не можете відвести очей. До того ж, на вершині гори стоїть храм Святого Серця – велична неоготична споруда, яку видно майже з будь-якої точки міста, і виглядає вона на заході найбільш ефектно. Також тут знаходиться найстаріший парк розваг у Барселоні, який працює ще з 1901 року. Тут можна покататися на колесі огляду і на американських гірках. Дивно бачити, як поруч із храмом мирно сусідствує парк розваг. Але така вона Барселона. Тут гармонійно уживається усе, що на перший погляд здається несумісним. От тільки приходьте на атракціони раніше, бо на заході сонця вони вже не працювали. Зате і сутінками сюди навідуються дикі кабани, аби похарчуватися відходами зі сміттєвих баків. Схоже, місцеві кабани вже давно зрозуміли, що вечеряти в місті зручніше, аніж шукати жолуді в лісі. І найцікавіше, ніхто, окрім туристів, навіть не реагує на них. До приїзду в Барселону ми жодного разу не бачили кабанів у дикій природі. І хто б міг подумати, що перша зустріч відбудеться просто під храмом на Тібідабо. Але це ми ще не підозрювали, що по дорозі до нашого готелю нас чекали інші веселощі. Виявилося, в Барселону ми потрапили в період святкування найбільшого свята року – Ла Мерсе. Це щось на кшталт нашого Дня міста. Але якщо у нас на День міста це максимум сцена з артистами, то у каталонців усе набагато масштабніше і голосніше. Ла Мерсе триває кілька днів і перетворює Барселону на величезний карнавал. На кожній площі концерти, танці, вуличні шоу та паради гігантських ляльок. Але найепічніша і найбільш запальна у прямому сенсі цього слова подія – це корефок. Якщо перекласти буквально, корефок означає «біг з вогнем». На перший погляд здається, ніби Барселона зійшла з розуму.
Але насправді це стародавня традиція, що бере початок ще з середньовіччя. Тоді люди одягали маски демонів, щоб вигнати нечисту силу з міста, а вогонь символізував очищення. Зараз усе це перетворилося на яскраве вогняне шоу. Люди в костюмах чортів бігають вулицями, розмахуючи феєрверками, і все це відбувається під гучні звуки барабанів. Місцеві жителі вважають, що цей обряд допомагає спалити погану енергію минулого року і принести удачу на наступний, хоча виглядає зі сторони як якесь вогняне божевілля. У цьому всьому хаосі ми зовсім забули, що хотіли розповісти один дуже корисний лайфхак, який зекономить вам гроші на їжі. Ще будучи на Тібідабо, ми замовили собі їжу через додаток Too Good To Go. Він працює у багатьох країнах Європи, і ідея його наступна. Наприкінці дня кафе, ресторани та пекарні не хочуть викидати їжу, яка залишилася на прилавках, тож продають її у форматі сюрприз-боксів у декілька разів дешевше. Тобто ти бронюєш слот, платиш кілька євро, приходиш у вказаний час і отримуєш пакунок, але що всередині не знаєш. Це така собі гастрономічна лотерея. Ми користувалися цим додатком кілька разів у Барселоні. Цього разу, після Корефок, ми забігли у маленьке кафе в готичному кварталі, щоб забрати нашу здобич. І ось це все ми взяли за 3 євро. Тож давайте вже розпакуємо і подивимося, що там є. Це у нас сендвіч із курочкою і помідорками і салатом. Тут у нас курочка, сир брі, салат і соус. А тут у нас ціла торба круасанів. О, тут не тільки круасани. Так, тут такі круасанчики. Цей із шоколадом. Ось таке щось. Кекс. Ще один круасан. Такий здоровий. Ще один круасан. І така от слоєчка. То як вам наш сюрприз-бокс за 3 євро? Поділіться у коментарях. Ну що ж, а тепер рубрика «Де заселились». Головне, на що ми звертали увагу при виборі готелю, це, звісно, ціна. Ну і щоб готель був у центрі, бо ми зазвичай починаємо зйомки ще вдосвіта, і хочеться провести зайвих півгодини в ліжку, а не десь у метро. Але знайти щось нормальне в центрі Барселони за розумні гроші – задача з зірочкою. Принаймні у ті дні, коли були ми. Бо хто ж знав, що ми обрали дати саме в період фестивалю. Тож коли ми натрапили на готель Гауді, який за 125 євро зі знижкою запропонував акуратний чистенький номер ще й із власною ванною кімнатою, ми були у приємному шоці. А зверху на нашому готелі на даху є тераса. Найбільше мені подобається, що ця тераса має вигляд на палац Гуель. Можна ось так відпочивати. Тут такий невеличкий басейн і дивитися на краєвид, на Барселону. До речі, навіть море видно звідси. Мала б я трішки більше часу, я б тут провела хоча б 2 годинки. А так ми від сили побули на терасі хвилин 20. Хоча цього було достатньо, щоб трохи позалипати на краєвиди Барселони. А вони тут видалися топовими. Порозглядати гарні і не дуже тераси і подивитися зі сторони на ще одну роботу Гауді. А тепер переміщаємося в палац Гуель. Так, ми вже знайомі з паном Гуелем, тим самим меценатом, на честь якого названо парк Гуель. Але задовго до того, як з'явився кольоровий пагорб, Гауді вже працював над іншим його проєктом – міським палацом просто в центрі Барселони. Ви скажете, який же це Гауді? Де ж кольорові мозаїки, вигнуті лінії і дракони? І все ж це його рук справа, просто тут він ще не розгулявся наповну. Це один із перших шедеврів Гауді. І хоча зовні він виглядає досить таки суворо і похмуро, всередині ховається справжня розкіш.
Найбільше нас вразив центральний зал будинку. Уявіть, його висота 17 метрів, а вгорі знаходиться купол із отворами, крізь які вдень проникають сонячні промені, а ввечері він імітує зоряне небо. Палац Гуель мав подвійне призначення. По-перше, це було житло для великої родини, а по-друге, місце для проведення різноманітних урочистостей та заходів, оскільки меценат вів активне світське життя. У зв'язку з цим у будівлі було передбачено і приватні приміщення, і парадні зали. Тож кожен поверх будинку відкривається по-своєму. То кімнати, то галереї для гостей, то балкони, звідки звучала музика під час прийомів. До речі, головним інструментом у цьому домашньому театрі був орган. Так, Гуель був не просто меценатом, а людиною з витонченим смаком і любов'ю до мистецтва. І що цікаво, орган сьогодні знаходиться у цілком справному стані і навіть тішить час від часу відвідувачів. Палац Гуеля справляє враження серйозної, навіть трохи аристократичної споруди. І не дивно, погляньте на матеріали, з яких він створений. Темний камінь, залізо, полірований мармур, дорогі породи дерев, кольорові вітражі – усе це одразу задає тон. Що не скажеш про дах, ця частина будівлі кардинально відрізняється від солідного стилю палацу. На даху знаходиться 20 ось таких кольорових димарів. І причому, що всі димарі різні. Жоден не повторюється. Таке відчуття, ніби каталонський маестро не витримав і все-таки додав трохи своєї фірмової магії до цієї похмурої будівлі. Чесно кажучи, цей палац вразив нас найбільше з-поміж усіх інших будинків авторства Гауді. За 12 євро, які ми заплатили за вхід сюди, ми побачили набагато більше, ніж за 40 євро у знаменитій Каса Бальйо. Ми на найвідомішому ринку Барселони – Бокерія. Він заснований у 13 столітті і спочатку це був просто м'ясний ринок, а у 1914 році його накрили дахом. Тут можна знайти абсолютно все. Ось дуже цікаві якісь фрукти, овочі, давайте ближче подивимось. Багато смаколиків продається уже порційно, все максимально зручно для туристів, просто бери і їж. Сьогодні це вже схоже не на звичайний ринок, а на туристичний атракціон. Ви просто подивіться, скільки тут людей. Всі ходять, щось вибирають, купують. Бокерія – це яскравий приклад того, як з міського ринку можна створити визначну пам'ятку, зазначену у всіх путівниках. І тут закономірно виникає питання, чим, власне, можна зайнятися на Бокерії звичайному туристу. Ну, для початку можна поблукати її акварельними рядами, купити один із фрешів кислотного кольору і з подивом виявити, що він смачний. Мені подобається. Такий освіжаючий. Провести поглядом по рядах підвішаних в'ялених свинячих ніг і зловити себе на думці, як було б непогано прихопити одну на сувенір, а потім швиденько вигнати від себе цю думку. Сфотографувати овочі, які більше схожі на натюрморт, і пустити слину біля десертів з полуницею. А вітрини таки має щось скуштувати. Ви подивіться, наскільки все апетитно виглядає. Нічого не підозрюючи, купити конвертик морепродуктів за 7 євро і виявити, що із моря там хіба що кілька рибин у клярі, а решта, мабуть, бачили море лише по телевізору. Рибка не свіжа, кільце кальмара, нам здається, що то не кільце кальмара, незрозуміла штука. Також було щось із крабом, але там також не краб, там тільки легенький присмак крабової палички був. З'їсти ці крабові палички у клярі і зрозуміти, що на дні конверту чекає ще й сюрприз у вигляді смаженої картоплі. Незлим тихим словом згадати продавця і нарешті вибратися з цього гастрономічного хаосу. Так що не ведіться на це все. Тож нічого не лишилося, ані шукати їжу десь у іншому місті. І в таких випадках в Іспанії рятує боката. Зайшли перекусити ось це кафе. Ми тут уже беремо випічку не перший раз, і тут доволі смачно і недорого. Йдемо всередину. Тут є різні круасани, сендвічі, навіть салати є. Але повернемось до боката. Це багет, розрізаний навпіл і щедро начинений чимось смачним.
В Іспанії їдять дуже багато боката. Ранок, обід чи вечір не має значення. Хочеш перекусити перед роботою – боката. Запізнюєшся на потяг – боката. Після вечірньої прогулянки, ну звісно ж, ще один боката. Минулого разу замовляв такий самий сендвіч, мені дуже сподобалось, тому вирішив повторити його. Цей сендвіч із салатом, курочкою, помідором і сиром брі. І якийсь дуже смачний соус зверху, я не знаю, що за соус, але мені він подобається. Ви просто подивіться, хто до нас зайшов в гості. Тепер вони йому винні за прибирання підлоги. Ну а тепер можна йти досліджувати Барселону далі. Цього разу вирушаємо у південну частину міста, на площу Іспанії. Тут знаходяться дві монументальні венеційські вежі. Вони символічно слугували вхідними воротами на виставку 1929 року і мали справити враження на гостей міста. Сьогодні вони виконують радше декоративну функцію, але залишаються однією з найвідоміших архітектурних перлин Барселони. Від цих веж починається широка алея, яка веде просто до підніжжя гори Монжуїк. І якщо піднятися трохи вище, погляд одразу привертає Національний палац Монжуїк. Велична споруда, збудована у стилі необарокко, сьогодні є домівкою для Національного музею мистецтв Каталонії. Якщо ви любите живопис, скульптуру і мистецтво в цілому, тут можна залипнути на цілий день. А якщо не дуже, то сюди варто піднятися хоча б заради панорами. А ще до 2022 року тут були фонтани. Зараз їх, на жаль, немає, проте в кінці вересня 2025 року, а це якраз до того, як вийде цей випуск, мають запустити їх знову. Тож, якщо ви дивитесь це відео і знаходитесь у Барселоні, напишіть у коментарях, чи дійсно запустили ці фонтани. Нам дуже цікаво. Ось тільки що буквально на хвилинку запустили фонтани, і ми навіть їх бачили, встигли трішечки зазняти. Я думаю, що їх вже тестують, і в кінці вересня вони дійсно запрацюють. Взагалі у цього фонтану майже містична історія. Коли фонтан відкрили у 1929 році разом із площею Іспанії для всесвітньої виставки, він одразу став сенсацією. Але після виставки доля фонтану складалася не надто райдужно. По-перше, його утримання коштувало нечувані гроші. Щодня на роботу системи витрачалися тисячі літрів води та електроенергії. У 1930-х у Барселони просто не було на це грошей. Потім громадянська війна, під час якої фонтан серйозно пошкодили бомбардування. І лише перед Олімпійськими іграми 1992 року фонтан відреставрували. Його оснастили новими насосами, світлом та музичною системою. Тоді фонтан знову ожив. Але у 2022-му Каталонію вразила сильна засуха, і фонтан знову вимкнули, щоб заощадити воду. І ось тепер, після трирічної паузи у вересні 2025 року, фонтан нарешті повернувся до життя. Цікаво, надовго цього разу? Але навіть без фонтанів це одне з найкращих місць у Барселоні, щоб зустріти захід сонця. Мені надзвичайно сподобалася ця локація, і нам навіть пощастило, і ми на півхвилинки побачили фонтани. А панорама звідси просто шикарна. Для мене це взагалі топовий оглядовий майданчик в Барселоні, тому сміливо рекомендую йти сюди. Після всіх архітектурних шедеврів Гауді, пляжів і набережних, саме тут Барселона відкривається з іншого боку. Велична, спокійна і по-справжньому магічна. А тепер настав час підсумувати нашу подорож. Не будемо приховувати. Спочатку нас не дуже вразила Барселона. Натовпи туристів, черги, високі ціни. Але з кожним днем ми відкривали її по-новому. У ранкових вуличках без натовпів, несподіваних панорамах та світанках біля моря. За 4 дні ми не лише змінили думку, а реально закохалися в це місто. І точно повернулися б ще, хоча б заради фонтанів Монжуїка.
Дякуємо, що провели цю годину з нами. Напишіть у коментарях, як вам Барселона, сподобалася чи ні, і які міста або країни ви хотіли б побачити у наших наступних випусках. А щоб не пропустити нові подорожі, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Любимо вас і до зустрічі у наступній пригоді.